Міністерство економіки за те, що вони провели аналіз прибутковості і збитковості найбільших 100 державних підприємств. І я, пане президент, хотів би вас проінформувати про ті цифри, які зараз є попередні. Ми оновили їх за 9 місяців. Я скажу за 9 місяців. Якщо у нас в 2014 році чистий фінансовий результат був без «Нафтогазу» і «Укрзалізниці», тому що зараз там обновлюються дані, мінус 12 мільярдів, то за 9 місяців поточного року чистий фінансовий результат плюс 2 мільярда гривень. Я окремо хотів би пройтись, пане президент, по певним компаніям. По тим, які вийшли з найбільшої діри. В першу чергу мова йде про Національну акціонерну компанію НАК «Нафтогаз України». У минулому році негативний фінансовий результат цієї компанії складав 88,4 мільярда гривень. В поточному році, пане президент, за 9 місяців позитивний результат складає 233,6 мільйона гривень. Вперше за історію існування цієї компанії ця компанія стала беззбитковою. Другий, пане президент, ще один фінансовий результат за 9 місяців. Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». У минулому році фінансові збитки цієї компанії складали 6,4 мільярда гривень. В поточному році за 9 місяців позитивний фінансовий результат, тобто прибутки компанії «Енергоатом», складають 1,3 мільярда гривень. Тепер «Укрзалізниця». Тут треба зараз міністра Пивоварського ще запитати, але за нашими даними, якщо у минулому році у нього було 15 мільярдів збитків, то за 9 місяців у нього йде скорочення в 3 рази, навіть більше, майже в 4 рази, збитки склали тільки мінус 4 мільярда. Як він мене інформував особисто, це те, що на кінець року ми начебто повинні вийти на нульовий баланс, я думаю, що міністр доповість про це. Найбільш прибуткові компанії, пане президент, адміністрація морських торгівельних портів. Значить, якщо у нас в минулому році був 1,5 мільярда гривень прибутки, то в поточному році вже 3,5. Фактично мова у 2,5 рази збільшення прибутковості компанії. Турбоатом 637 у минулому році, за 9 місяців поточно 1,2 мільярда. Торгівельний порт Южний 380 минулий рік, 795 поточний рік. Міжнародний аеропорт Бориспіль 126 мільйонів збитки минулого року, 467 мільйонів гривень прибутків за 9 місяців. Підкреслюю ще раз, що найбільша проблема у нас, звичайно, пов'язана з фінансовим сектором. Окремо хотів би відзначити по низці енергетичних компаній. У нас прибутковість показав «Укрінтеренерго» і серйозну збитковість показала компанія «Укренерго». Також збитковими компаніями є вугільні компанії. Наша позиція, пане президент, полягає в наступному. Прийняття законодавства про приватизацію – це перше. Друге – продовження системи щодо обрання незалежних директорів і зміна відповідного законодавства. Третє – розповсюдження проєкту по НАК «Нафтогаз України», який ви підтримали по незалежним директорам на інші державні компанії. Четверте – це створення державних холдингів і виведення з-під міністрів, з-під їх сфери управління об'єктами державної власності. П'яте – це обов'язковий аудит міжнародних фірм всієї звітності найбільших українських компаній. І шосте, у нас є, пане президент, 1600 суб'єктів підприємницької діяльності державної форми власності, які не функціонуючі.